Вітаю всіх любителів смачненького поїсти! В ефірі «Відвідай ТВ» і мене звати Ірина. Є страви, які ми готуємо на свята, а є ті, що споживаємо щодня. А є ще печінковий тортик, який будь-які сірі будні перетворить в свято. То що, посвяткуємо? Отож, аби приготувати печінковий тортик, нам знадобляться наступні інгредієнти. Це є печінка в першу чергу. Молоко, борошно, сіль, перець, помідори, майонез, яйця, цибуля з чесничком і морква. Почнемо ми з того, що ми перемелимо печінку на м'ясорубці. І тепер теж в м'ясорубці перемелю ще й цибулю. Ми до печіночки додамо яйця. Сіль, перець, борошно і молоко. Це, звісно, можна зробити і міксером, але я вкладаю сюди всю свою любов. Я вкладаю сюди гарний настрій. Тому міксер – це просто буде взбивання, а це магія. І зараз приступаємо до смажки. Йо до смажки! І аби не гаяти часу, ми паралельно на іншій пательні пасируємо трішечки моркви для того, аби в неї потім перекласти коржі. Коржі готові, і також я вже приготувала крем для них, так званий крем. Це я змішала майонез, додала сюди чесничок, а також пасеровану моркву. І зараз матимемо дуже творчу роботу. Будемо коржі перемазувати нашим чудовим смачним кремом. Отож, я тортики перемазала і зараз майонезом буду ось так змащувати боки, аби потім сюди прикріпити наш білок. Так, і тепер все це зверху прикрасимо тертим жовтком. Печінковий тортик готовий! Смачного вам! І хай кожний день у вас буде наче свято!